сначала про мусорника, ну то знову ж таки кажу, суспільство як організм, так? З легкої руки часто це відбувається якихось медійних осіб. Причому медійність тут треба розглядати досить широко. Це спочатку були певні клуби шановних містян, які збиралися, і достатньо було одному промовити яскраву метафоричну фразу. Пушкін взагалі цілу мову зробив цілому народу. От, тобто один сказав дуже яскраво при спробі вразити оточення, показати, подати свою думку, своє розуміння. Так само з'являлися оці всі віруси, інформаційні і так далі. Інформаційна гігієна, теж є такий термін. Да. От, чому це використовують? Дуже просто, щоб легше донести якусь думку на певній платформі загального розуміння. Ну, тобто, ми пройшли шкільну освіту, більшість вже в 20 столітті, і нас навчили якимось базовим речам, пов'язаним з нашим організмом. Так? Тобто, нам розповіли, що таке. Фактично нам в родині розповідали, пояснювали, що якщо ми щось таке відчуваємо, нам вперше задавали питання, в тебе болить? І ми розуміли, що ось те, що ми, мабуть, зараз відчуваємо, називається словом «болить». Ну, бо так каже та людина, яка поряд зі мною. Так? Тобі нудно, і ми дізнавалися, що, мабуть, ось цей той мій стан – це, мабуть, нудно. Ну і потім нашарування відповідні, підтвердження, і ми надалі використовуємо, да, слово чи будь-що інше вже в необхідному контексті. Так і тут. Було бажання пояснити про якусь загрозу, чи про якесь накидання чогось на тебе. Ну і пошукали, можна з фізики взяти. До речі, чимало понять береться з фізики. От сьогодні квантовий, вау. У нас квантові стрибки в економіці. У нас квантові зміни в політиці. Квантова педагогіка. Квант милосердія разом з Джеймсом Бондом. У нас ті кванти тепер... Чого? Бо дуже яскраво можна автору, митцю погратися з фізичним поняттям, з науковим поняттям, яке стоїть на язиці, яке, можливо, щось відображає. В соціології дуже часто беруть поняття, якщо шукають для себе платформу для того, щоб щось назвати, якщо йому ще немає назви, а в природничих науках. Чого? Ну, ми часто природа. Фізика, наука про природу. Ми частина природи, так само, але природа органічна і неорганічна. І от з якої галузі тобі здається ця система прописана яскравіше, ти просто додаєш прибуток соціальна, психічна, філологічна, іронічна. Яка забуду? Культурологічна. Тобто ми домовилися, що може існувати таке. І в науку так ми не дали. Чи зволикати? Ми зараз на конференції, ми можемо не дати. Статтю напишемо наукову, тобто ми не можемо не називати цим терміном, ми можемо не користуватися. Тобто для широкого загалу зрозуміло, що мається на увазі. Звісно, тобто... Ми просто бачите, як ми домовилися, бачите? Але справа в тому, що взагалі, наприклад, ЗМІ, вони створюють так звані меседжі для того, щоб вони були спрощені і зрозуміліші. Якщо, наприклад, для людей, ну, якщо ви хочете, щоб ваша теза дійшла до будь-якої людини, спробуйте пояснити вашу тезу дитині. Якщо ви змогли пояснити цю тезу дитині, тобто ви зможете потім її пояснити будь-якій. І ЗМІ для того, щоб пояснювати, достатньо складні і достатньо ну, вагомі, великі теми, вони позичають зміст, наповнення і роблять так звані симбіоти різних зовсім, іноді взагалі не поєднуваних речей, але вони потім живуть власним життям. Чи це погано, чи не погано, ми бачимо, що воно існує. Так, це погано. Погано. Так, чи ми до цього звикли, як до будь-якого шахрайця. Чому ми до цього звикли? Це мовне паразитування, використовування всіх термінів, які зайняті. Видумуй свій термін, розкручуй своє слово. Слів багато, купа українських. Але ще слів, до речі, російську мову придумали два українці у штуках. Пізніше. Значно пізніше приєднався до впровадження різних фіно-угорських діалектів в цю старослав'янську церковну мову, з якої два українці, на жаль, пам'ятаю прізвище, мені прикро.
А ось це мовне паразитування. Є розкручений зрозумілий термін, ти зовсім виншувалося, його припхав, щоб привернути увагу до своєї теорії чи до якогось меседжа і таке інше. Ми звикли, ну, ми мавпи, ми здатні обманювати, ми дуже гарно прилаштовуємося, маніпулюємо, тому це наша природна здатність когось обдурити, отримати те, що не твоє, обікрасти і зробити на цьому певний прибуток чи певну там соціальну адаптацію, плюс заробити, тому що ти прилаштував абсолютно науковий термін, квантову тетралогію я не даремно згадав, це одне з розслідувань українських науковців, Місерейту, Антон Семенка, теж наші ці групи. Ну і про це з'явилася вся наукова спільнота, перечитувала, цитувала цей абсурд, який за допомогою фізичного терміну видавала за наукове дослідження певна майбутня докторка наук, вона в кому таки не стала докторкою, ну, за рахунок цього розголошення, розголосу цієї абсолютно неприйнятної в науковому світі форми шахрайства. Я просто хочу сказати, що саме слово імунітет, знов-таки, воно ж виникло не для пояснення біологічного явища. Воно так само було заскраблене біологічною наукою, а тепер з висоти біологічної науки ми кажемо, що ой, не треба використовувати це. Не рухайтеся. Але нам було багато, розумієте, якщо ви там зайняли якусь територію, можна так сказати, да? Це мовна територія, і потім побудували там величезні палаци, розбили якісь там парки, фонтани, це все, воно було там пустеє, там нічого не росло, ви все це розбудували, хтось приходить і називається пустеля. Чекайте, яка пустеля? Тут диво, місто стоїть там, все працює, все красиво, гарно, ви вклали туди купу всього, пане Вікторе, і звісно, що це тепер тоді наше. Територію, про нашу територію імунітету. Ось що з вашої точки зору безпосередньо є територією імунітету, ну, біології, медичної галузі? Що відноситься до території імунітету? Територія починається межами, навіть виходить за межі мого організму. Тобто мої і ваші імунні клітини охороняють наш організм ще на підступах до нього. Є так звані секреторні імуноглобуліни, які є на поверхні всіх наших слизових. Всюди вже є, навіть на випередженні. Це вже не наша територія, але імуноглобуліни A знаходяться на поверхні слизових оболонок і вже там починають зв'язувати певні антигени, певних паразитів, не даючи і зменшуючи можливість для їхнього проникнення. Тому це навіть виходить за межі мене і вас. Імунітет на випередження працює, висуває назовні, щоб швиденько, якомога швидше і ефективніше. Навіть зовнішньо. Ну і далі, якщо ми глибше рухаємося, то перші імунні клітини, лімфоцити, про них не так багато відомо, але зараз стає знов-таки за умов пандемії ще більше відомо. Тобто перші лімфоцити, які зустрічають, вони сидять між епітеліальними клітинами. Якщо уявити собі бронхіальні епітелії, то між ними вже сидять те лімфоцити гамма-дельта, так їх складно називають, не повезло їм трошки з назвою. Ну, отак. Гамма-дельта-Т-ліфоцит. Вони прямо внутрішньо епітеліальні, тому якщо заходить вірус якийсь чи бактерія, то вони одразу на нього реагують, а він ще навіть не подолав епітеліальний, тобто поверхневий шар. Ну і далі, в тій самій шкірі
релігійний лангерганс. Вони прямо вже зроговіли шар. Шар, що зроговіває, і вони можуть, і вони помирають разом з цими клітинами постійними, злущуємося і навкруги розкидаємо свої шматки. Ось. І в цих шматках є і дендритні клітини, яким не пощастило, захопити якусь новеньку, якусь інформацію. А якщо вони її захопили, вони з цієї шкіри тікають, вони глибше вимінні органи і повідомляють всім клітинам, що ось я тут побачив щось цікавеньке, можливо, новеньке, давайте я вас навчу це розпізнавати, бо воно було в епідермісі, да? А може завтра виявиться в дермі, післязавтра в інтерстиції, а потім в крові, а потім рознесеться по всьому організму. Тому ми маємо знати цього ворога, можливо, він і не ворог, але ви просто дізнаєтеся про нову антигенну інформацію. Ну і чим далі, тим, тобто це такі герої, наші прикордонники, вони прямо зустрічають ворога, знаєте, так, хата з краю, це першого ворога зустрічає, перший ворог зустрічає, а не все мені байдуже. То, а чим глибше, то там ще більше озброєних, дуже жорстоких і таких підв'язаних хлопців, які б'ють і своє, і чуже, і своє інфіковане. Тобто там далі ховайся, і там вже дуже грізна така армія стоїть, яка в будь-який момент може зібратися в тому місці, де порушується антигенний гомеостаз, де намагається ворог проникнути в наше організм. Ну і безпосередньо саме з тим, що не дуже зрозуміли, як, наприклад, той ж самий ковід впливає на організм людини, і це чому? Я це не розумію. Ну зараз вже більше зрозуміло. Стає, але ж, що основним ворогом є, власне, імунні клітини самого організму людини. Ну, для більшості. Звичайно. Тобто, сам вірус, він лише стимулює, а організм людини сам себе знищує. Я спілкувався багато під час цієї пандемії з різними представниками преси. Вони вивчили такі слова. Вони такі речі говорять. Я просто в захваті. Сидить просто, бо вона знала слово там тендер, Юлія Тимошенко, Ляшко, там, ну щось таке. І все, вивчили. А зараз це я працюю. А де він працює? Оу! Вона мені починає подобатися, чи хлопчики так само. А, тобто дуже що, прогресує. Якщо людина розмовляє з вами зрозумілою мовою, не банальними словами, на термінології, середньо. Ну, звісно, що вона росте, правда? Вона росте, це розумна же дівчинка, розумний хлопчик. Вона там вимовляє сам авіган, хлорохін, аутофагія. Там ще якісь рецептори, спайк протеїн, отакі я чув. Ну, тобто це дивовижний прогрес. І якщо ця людина буде використовувати ці терміни, наприклад, в майдані з іншими термінами. Вони використовуються для пояснення цієї пандемії. Це людей цікавить, то і їх це цікавить. Щоб бути цікавими в цих новинах, вони використовують наукові терміни, назви. І я люто плюсую COVID-19. Але ви розумієте, тут я вам підкинув цікавий такий момент, що оце використання термінів, які значить, дозволяють знайти спільну мову і так далі, це теж функція імунітету. Бо наш імунітет з точки зору біології, він в першу чергу вчиться не вбивати чужих, а він в першу чергу вчиться розпізнавати своє, аби не було автоімунних захворювань. І це от розпізнавання своїх, своїх чужих, да. Оце і є те, що мені. Тому, в принципі, якщо не хотіть, але ми все одно повернемось до цього поняття. Можна задати? Звичайно. Якщо ми так про терміни говоримо, найпопулярніший термін, який говорить на кожній пустелі, це колективний. Що таке колективний імунітет?
імунітет від там, не знаю, відомого сусіда, сусіднього будинку. Ну, от ми тут перебуваємо, як залежить наші. Так, звичайно, але ну, як? Що це таке? Оточуючи середовище, формує наш імунітет, але Василь ще глибше. Думає, правильно, так, передусім, імунна система вчиться не вбивати своїх. І навчення це надзвичайно жорстоко. Ніхто з такою швидкістю не вмирає, як майбутні наші захисники. І нижче власний організм, добираючи саме ті, які вміють своє не чіпати. І вбивати своє, в якому знаходяться чужі. Але а ці коли, чужі але от колектив, поступають до нас організм зовнішнього середовища. Людини може залежати від інших людей? Так, знову. Точно так. Оцей, оцей антивакцинаторський бум, так, він і пошкодив колективний імунітет, який там був стосовно, наприклад, дитини. Значно більше кількість людей стало переносниками цієї інфекції. Якщо б вони були всі імунізовані, то вони не хворіли, їхня імунна система значно швидше знищувала цю бактерію, наприклад, і була б значно менша ймовірність зараження інших людей, дітей і таке інше. Тому це дуже взаємно пов'язано, ну і власне стерильність нашого життя. Чим більше бруду навколо вас, тим більше цікавої інформації до нашої імунної системи. І тим більше виживати. І вона працює по-іншому, і зменшується, наприклад, ймовірність алергічних захворювань. Бо лише аутоімунні захворювання. Тобто, якщо зовні поступає адекватна інформація, адекватне антигенне навантаження, якщо поруч з вами живе циганський табор, антисанітарію і ваш під'їзд загарений всіма можливостями. Це прекрасно для вашої імунної системи. Вам це не подобається, але це природний стан речей. Так, значить, з цього я такий висновок роблю, що пити луки не треба. Треба бути обережним. Ну, це ще зайве. Що це зайве? Ну що за нами, то ти не здоров. Ми відійдемо. Але мені з точки зору філології цікаво, що бактеробіологічний імунітет не може сформуватися, якщо людина, ну, організм існує один в умовному сферичний кінь вакуумі, не в один ніякого імунітету. І імунітет має для того, щоб розвинутися, контактувати. Взаємозв'язку. Чи це відображено якось філології значення? Бо... важко мені сказати. Я хотіла там зробити репліку, але ми пішли далі. Я хотіла зробити, сказати з приводу от мови. Мені теж дуже цікаві процеси, які зараз відбуваються в мові. Особливо, от, бачите, у кожного свої. Хтось вихоплює свої якісь такі ключові слова. Там, Ірина, там, колективний імунітет. Когось там якісь інше слово, квантовий. А мені дуже подобається слово рекорд. Ми там, кожного ранку ми відкриваємо там абарзівантів чи що там ще, так? Срочна новость. В Україні новий рекорд. Рекорд це... Ні, рекорд, вони пишуть рекорд. Не антирекорд, а рекорд, тобто перемога. А з ким ми... Антирекорд, це недоречно? Я зараз вам відкрию, я громадський чи що. Новий рекорд. Який рекорд? Що це чемпіонат? Кого більше? Чи що? Ну от ви розумієте, да? Це такий типовий аксіомарон. А справа в тому, що ну, якщо подивитися рекорди, не рекорди, ви берете кількість захворілих по всьому всесвіті. Там є така табличка в кожній країні. Так, не Так,
слово «репорт», а інші змі використовують антирепорт. Для мене, як для філолога, це ці ігри зі словами, вони є моїм імунітетом. Мені, я сприймаю це іронічно, тому спокійно ставлюся до цього викрику. Бо у вас імунітет. Это английская транслитерация просто слова рекорд. Они к рекорду не имеют никакого отношения. Это трансанглийское. Просто тупо переведенное русскими и украинскими буковками и все. А вы имеете на увазе, что антирекорд? Нет, заметка. Отметка. Це коли ти програєш 12 раз. Оце антирекорд. Тобто коли ж ти програєш, круто програєш. То коли ти виходиш нижчу ліху, да, ти був вищу ліху. Але це рекорд. Ні, ти свої низькі показники, все нижче, нижче і нижче, ти показуєш свій показник. Оце антирекорд. Тобто в мінусі, як ну, шкала, йдеш в мінус, і ти рекордуєш, але антирекордуєш. Тобто нижче нуля. От. А коли у нас журналісти, я ж кажу, з легкої руки ось таких медійних популярів, вони можуть ляпнути будь-яке класне слово. Добре, як би ви це назвали? Ріст захворюваності. Ну, я думаю, нормальний рекорд. Ну, точно. Просто. Я просто для про це наразі. З ким змагаєтеся, сказали? Я знайшла. Це ж хвороба. Це ж не знає, що немає. Але інші хвороби перемагають. Ну, тому вони, а для ковіда це... Контекст. Ковідіоти у нас. Прекрасно. Чому їх можна назвати із тим мінусом? Причому, знову ж таки, полісти, да, в грецький поліс, там теж ідіоти були, але вони мають інший статус. Ну, я маю на увазі, що поліційно, і те є рекорд, бо це є найбільше значення в якомусь напрямку. А дійсно, як пояснити, в якому напрямку бачимо? Я теж хотіла спитати, як краще. Як краще назвати? Я не думала про це, чесно кажучи, як це назвати. Це просто найвище значення серед вибірки. А далі вже в будь-якому напрямку. Можливо, це... Просто це слово пов'язане, таке слово пов'язане зі змаганням. Збільшення динаміки росту або динаміка зміщення. Тобто це... Взагалі зменшення... Ні, ну воно зміщилося, так. Ми добре, що зробимо. Хоча динаміка взагалі, тобто зменшення... Це слово використовується, воно пов'язано з змаганням, і воно привертає увагу людей, рекорд. Якщо ви назвете це просто зростання кількості, це такий канцелярит, і він не приверне тієї уваги, яку хоче привернути. Ми подумаємо на тому, що перш за все це зацікавленість, це повинно бути швидко, броско, меседж повинен бути зрозумілий, та ще який вау, а зміст, який закладається і взагалі в більшості тез, він взагалі не має відношення до того, що було вау-ефект спочатку і зміст, який внутрішній. Тим більше, я ще таке скажу, що на початку березня, да, на початку карантину, на початку цієї епідемії, я дивилася кожного дня, є такий сайт Бордомутр, так? Там, напевно, всі дивляться кількість за дні. З кожним тижнем, з кожним днем все більше так було, ну, я ще не скажу. А потім, значить, так, там Франція, 7 тисяч за один день, як вона скажу, захворівши, не захворівши, позитивний, так? Позитивний результат. І, якщо ви відкриєте країну, ну будь-яку, да, в якій такий спалах на день, да, там 5 тисяч, 4, 7 тисяч, там під графіками 20. Є вже 20, да, там Сполучені Штати там більше 10. Я більше цікавлюся європейськими країнами, то я кажу, в Штаті там, більше там статистика по Штатам. Давно, да, там якось. Коротше, значить, і там під графіками є таке пояснення, да? Не просто там, сьогодні 5 тисяч там позитивних, а і там є ці пояснення, вони зруйнували це уявлення про рекорди. Тому що пояснення з якогось моменту вони почали писати. Це кількість аналізів зроблена протягом місяця у там. А видається це як за один день. І така детальна інформація, вона теж руйнує таку медійну агресію, скажімо так. Тому що це не за один день 7 тисяч, не за один день 5, а за місяць чи за кілька днів. Тобто ми теж можемо психологічно собі поставити такий бар'єр, так? Якщо ми почнемо деталізувати цю інформацію. Якщо нам кажуть, як я в Фейсбуці одна журналістка, я в лапках поставила журналістка, я просто була розлючена. Вона пише, сьогодні у нас в Україні
статистиці. Ну, вона написала, що їй мене не шкода, вважала мені здобути. Ні, ну справа в тому, що будь-які цифри стосовно будь-якої кількості захворівших, це лише умовні цифри насправді. Тому що вони не відповідають кількості того, що є в більшості. Там треба враховувати час, треба враховувати можна і так відноситись, звичайно. Але будь-які ці цифри, вони взагалі умовні, вони для того, щоб показувати динаміку розвитку. Динаміці. Ні, але ви розумієте, на цих цифрах будуються введення карантину або не введення карантину, і всі наші положення, вони то можуть вважатися умовними, але вони не умовними, тому що вони кличуть за собою якісь наслідки. Тому таке зверхнє ставлення до цих цифр взагалі недопустимо, я вважаю. Ну і подання цих цифр як умовне, стосовно будь-якого ставлення до того чи іншого явища, у кожного явища є, по-перше, людина, яка стоїть за цим явищем, їй цікаве це явище. Введення будь-яких карантинних заходів, за ним стоїть якісь люди, які від цього або виграють, або програють. Будь-які. І стосовно, мені цікаво зараз перед виборами, наприклад, десь ввести червоні зони, я збільшу кількість аналізів в цих зонах, дуже стрімко зросте кількість захворівших. І цифри будуть зовсім інші. Або навпаки, мене цікавить цей регіон, як, наприклад, зона відпочинку. І натомість, якщо там будуть забити повністю всі лікарні захворівшими, але ж це за гроші, і цей регіон виживає, наприклад, за 3 місяці, він заробляє бюджет, який годує його цілий рік. Чи буде його закривати цей регіон, чи ні? Розумієте, це такі моменти політичні, які ми всі розуміємо. Але все починається від нашого ставлення і прийняття цих умовних цифр. Коли кожна людина допускає, що ця цифра може бути неправдоподібна. Але в інших країнах такого немає. І є відповідальність за статистику. Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в те, що, наприклад, в Китаї на всю велику країну 10 захворівших за один день? Я не знаю статистику по Китаю, тому не можна відповісти. Справа в тому, що більшість країн, не має значення, наскільки вони прозорі або не прозорі, будь-яка інформація, яка подається в кількості будь-яких захворівших, це умовна інформація, яка відповідає або державним інтересам, або стану медичної галузі, або стану розповсюдження цієї інформації. Там дуже багато складових елементів. І будь-яка інформація, вона завжди має автора цієї інформації. Ну, розумієте, якщо... І це якщо ми кажемо про критичне мислення. Тому що будь-яка цифра, вона умовна. Її можна прив'язувати безпосередньо до кількості там захворівших, але вона не завжди враховує весь спектр аналізу. Тобто в якійсь невеличкій галузі можна використовуватися. А переважно більшість – це умовність. Те, що ви описуєте, це можна назвати імунітетом до брехні. Це імунітет до брехні. Тобто ми розуміємо, що це брехня, але ми виробили таке терпляче ставлення до цього. Але статистика має бути статистикою. Ми маємо на чомусь стояти. Це дуже шкідливі думки. Я підтримую повністю Ірину. Це нікому не говорить. Ви поширюєте дуже небезпечний і шкідливий меседж. Тобто це посіють недовіру. Це поширює нібито уявну якусь, ну чи уявну, змову медиків, епідеміологів разом з політиками, які малюють нібито якусь. Це неправда. Так не є. Ні в яких країнах. Це надто серйозна загроза. І в Україні маса проблем в медицині. Але ці цифри відповідають реальному рівню захворюваності. І це дійсно так. Це будь-які намагання,
поставити під питання ці цифри є шкідливими і небезпечними, тому що вони зменшують рівень передоспороги людей. Вони відносяться це чи думаються розсіювання цієї конспірології, можливої змови між кимось, щоб хтось десь заробив якісь грошей. Це не так. Будь-яка країна і економіка світова в цілому всіх країн втратила мільярди доларів, мільйони, наприклад, доларів, але намагалися в усіх країнах зберегти життя людей. І правильно це робили. Країни не цивілізовані, пішли іншим шляхом, ми знаємо, наприклад, Білорусі, ми знаємо, наприклад, Росії, там, де ці нехтували до значної мірі, і отримали величезні втрати, хоча могли. Це все відношення до людини, і гуманізм домінував в усьому світі над економічними зисками. У мене тоді є таке питання. Я беру приклад Італії і Італії. Я слідкувала за цифрами, те, що дається офіційно. В якийсь момент в Італії люди просто перестали. Тобто епідемія пішла на спад таким чином, що начебто просто цей вірус зник. Просто зник. Маленькі цифри там. От дуже маленькі. Дуже тобто маленькі. Зараз в Україні кількість людей, які хворіють і перехворіли, вже перевищує 100 тисяч. А в Китаї так і залишилося на рівні там 85-60. Тобто Україна вже була така новина, що в Україні більше тих, хто пережив цю інфекцію, цю хворобу, ніж Китай. Так само від. Ви пам'ятаєте, так? Які цифри там були, кожного дня щось писали про це. Я навіть собі закачала італійську газету там. А потім бац, і щось таке. І якось воно, чому це відбулося? Як це відбулося? Вакцини ж немає. Тобто вилікуватися, чому це відбулося? От я як до вченого до вас питаю. Мені просто цікава відповідь на це питання. Куди ділися? Чому зараз так мало? Одужали. І не заражаються знову? А нових немає. Ну так одужали. Нема кому заражувати. У них є колективний імунітет? Ні, звичайно. А як? Ні, немає колективного. Який механізм цього? Скажімо так. Це дуже просто. Тобто є якийсь вірус, так? З'явився, заразив, попав певну кількість людей. Було там, скажімо, 100 тисяч частин цього вірусу. Попавши в наш організм, він там розмножився, зробив багато копій, стало 100 мільйонів частин. Цих частин було достатньо, щоб викликати захворювання ще у 100 людей. Ці 100 людей ще розмножили ці частини і таке інше. Якщо ми ізолюємо цих людей, закриваємо, лікуємо, то кожен з них намагається знищити інфіковані свої клітини, і більшості це вдається. Він знищує інфіковані клітини, і таким чином вірус з цього організму вже не виходить. Перевіряють, так. Немає вірусів в цьому організмі. Імунітет переміг. Людину випускають, вона не може нікого заразити. І так ліквідується будь-яка інфекція. Тут немає ніяких загадок, ніяких особливостей. Але в якийсь момент карантин у них закінчився, вони вийшли на роботу, в кафе, на вулиці, в спортзали і таке інше. Так? І кажуть, що знов там під новах. Хвилі особливих немає, просто досягло там більшості країн, вийшла ситуація на стабільний плато. І тримається, і в Україні це також тримається плато. Тобто, мабуть, ці заходи недостатньо ефективні, мабуть, недостатньо свідомі люди, схильні до конспірологічних версій. Пояснення якимось таким аномальним шляхом того, що чи погана конспірологія. І в цьому так, однозначно. Тобто вона,
критичній ситуації, да, критична ситуація, да, не дозволяє прийняти наукову обґрунтовану точку зору. Людина все одно шукає якусь зору, відповідає дійсності. Вона відповідає дійсності, тому що кількість смертей страшна. Кількість людей 24 мільйони. Скільки там померли, це не забав. З конспірології, якщо вам говорять, що будівля палає протипожежний вихід ось там, ваша конспірологія і критичне мислення ні до чого. От там протипожежний швидко, от туди, інакше всі загинуть. Що ви будете думати, що це напевно хтось там хоче привернути увагу до своєї крамниці, яка якраз навпроти протипожежного виходу, то це ідіотський хід думок. Тому що вашому життю, наприклад, це загрожує. Не потрібно нічого думати, а треба йти за рекомендацією. Коли ситуація там спокійна, і ви обираєте там між Мерседесом і Хондою, чи якоюсь там ще Митсубісі, якусь машину собі обираєте, думаєте, що там Мерседес домовився з Хондою, а Хонда домовилася з Вольво, тому вони підняли ціни на якісь дитини. Ви спитаєте, це така проблема. Не оберете сіви, не купите собі Теслу, і стати, слава Богу, подумаєте, що там хтось там, як це з кимось в змову. Тобто є безпечні варіанти конспірологічних думок, а є надзвичайно шкідливі. І тому краще від конспірологічного мислення в принципі відмовлятися. Тобто, а шукати достовірні джерела інформації. І комусь справа в тому, вірити, що достовірні джерела інформації завжди є достовірні джерела інформації не завжди є достовірні. Чому? Ну, назвіть мені, будь ласка, достовірне джерело інформації стосовно. Як? Наприклад. Як? Особисто достовірне джерело інформації в медицині. Нахабно і відверто. Хочете отримати інформацію? Погоджуюсь, але достовірна інформація не заангажована в рамках якогось, мене про звичайного якогось обмеженого моєї спеціалізації. А я в іншу спеціалізацію не питаюся. Я ж про це саме кажу, що у джерел інформації є безпосередньо рамки, у джерел інформації є безпосередньо джерело всієї інформації, так. І є у будь-якої інформації є аудиторія, на яку воно розраховано, на яке воно або прийде, або не прийде. Бо та ж сама інформація подана. Що? Ні, до чого? Вона ви заболтуєте наявність достовірних джерел інформації. Я кажу про те, вони що достовірні крапка. До них треба звертатися. Потрібно знайти цивілізований експерт у всіх галузях. Бути неможливо. Погоджуюсь. Але треба знайти людей, які викликають у вас довіру як експерт. І саме на їхню експертну думку і звертати увагу. А якщо не відповідає джерело інформації рівню експерту, рівню нездатний, недостатньо, то це не експерт. Це повз, щось там собі поговорила чи поговорив і далі. А я піду послухаю, що сказав там якийсь культуролог, чи якийсь імунолог, чи якийсь там професор. От як він сказав в цій галузі, це достовірне. І так буде правильно. Так людина зробить меншу кількість помилок. Цьому допомагає спеціалізація гарної розвитку в своїй царині, в своїй царині знань. Якщо ви там дійсно багато знаєте, то ви легко розпізнаєте експерта в іншій галузі. Тобто Надія напроти мене сидить, вона стільки знає про лікарські розвитки. В мене ніяких сумнівів не виникає в тому, що вона говорить про лікарське. Це істина, однозначно.
Навіть якщо вона десь помилиться в одній літері, це ніхто ніколи не... Пане Вікторе, але ми однозначно, але ми приходимо до так званих... Я сподіваюся, що теж, що вона говорить. Ми приходимо з вами до так званих авторитетів. Безумовно. Але авторитет, експерт, він будується на елементах віри, а не на елементах достовірності, професіоналізму і інших речей. Це елемент віри. Всередині професії ніякої віри немає. Мені не потрібно вірити Василю Сергійовичу Наліч. Я його перевірю. Я його буду... Бо у вас є можливості, є сфера ваших співпадінь. І він так само, мені просто так не вірить. Він хоче посилання, він хоче статтю, він хоче докази, чому я говорю так. Тобто всередині нашої патофізіології, нашої науки, ніякої віри, навпаки, максимальне критичне мислення. Але якщо я йому показую експерта, інші галузі, то він. Тому що в нього не, і мені теж не вистачить, розумієте, кваліфікації щось там критично оцінювати. Я одразу бачу, що це ас, що він знає стільки слів в іншій галузі, він такими поняттями оперує, про які я навіть ніколи не чув. А якщо тому ас помиляється? Це справжнє. А справа в тому, що... Ні, ви розумієте? Ви не зрозумієте навіть, що він помиляється. Як правило, коли кажуть таке, що ну, науковці ж вони не все знають, вони там щось. Як правило, людина з іншої галузі не може поставити питання, на яке експерт не знає відповідь. Він не знає, про що запитати. От Василь може мені поставити питання, на яке експерт не знає. А людина з навколо, не з медицини, не з молекулярної. Він просто, я не відповім на всі його питання. Просто на всі, геть усі. Не буде такого питання, на яке вчений спеціаліст не буде дати відповідь. Просто. Тобто потрібно дуже довго працювати, стати теж експертом, щоб іншого експерта тут поставити. Багато запитань, насправді. Я, перед необхідністю визнати, що він щось не знає. Справа в тому, що будь-яка людина, вона може помилятися, так, вона може чогось не знати, так. І навіть в тій сфері, якій вона займається, і в якій вона себе вважає професіоналом, і це зовсім нормально. Але ми про це не можемо дізнатися, прості люди. Ми не зможемо поставити це тоді питання. Тоді питання, хто такі прості люди? Тоді питання, люди з інших галузей. Ви фахівець в одному, я в іншому. Хтось соціологією займається. І звісно, що я одразу... Ми повернулися до питання достовірності і джерела. І прийшли на питання віри. Це умовно кажучи, що прості люди не зможуть зрозуміти ту інформацію, яку дають авторитети. Залежить від експерта. Якщо він хоче донести цю інформацію, зрозуміло його, він донесе. Якщо він вдасться, якщо не є крист, знову таки талант доносити простими словами складні речі. При всьому тому, що я розумію, про що каже Віктор Генович, я хочу сказати, що тут не може бути розуміти там авторитети, бо як ми це називаємо, ну тобто немає там в Парижі ця палата міри лісов знаходиться, і там немає якогось ідеальної людини чи ідеального авторитету. І навіть грам, який зберігається, ми прийшли до того, що він вже не відповідає тому граму, який повинен бути. Нам потрібна якась шкала з своєю точкою замерзання води при нулі, відбувається, або при мінус там скільки. Ну, коротше, яка шкала, да? І таке, з умов, якщо ми таке шкали не маємо, то, в принципі, далі ми можемо спекулювати. І ми цим будемо займатися. І на допомогу, навіть якщо ми дуже добрі, чесні, ні, ну, справа в тому, що будь-яка наука, вона побудована, її система побудована на якихось аксіомах, ну, тобто, або початках, від якого вона формує вже, ну, або ту чи іншу школу, концепцію чи інше. Це система побудови. І виходячи наукового знання, якщо у нас немає такої точки відліку, і будь-яка людина, навіть найчесніший, найтакий порядніший авторитет, він все одно так чи інакше може зміщувати акценти, скажімо, в подані інформації, то нам, відповідно,
буде необхідна статистика. Да? Тобто, і це питання, воно вирішується суто статистично. Тобто, там, 99 з 100 – це істина. Тобто, я до того веду, що це не завжди залежить від нас, да? Це знов таки до імунітету, мабуть, да? Бо там вірусів більше, ніж в мене одного. І що мені з ними робити? Я мушу їх просто визнати, тому що їх більше. Ну і все, і жити з цим. Ну, чи треба. Ну, я б радий сказати, що хтось маніпулює і вірусу нема. І вірусу але він є, я знаю. Просто можна мене за 5 хвилин засипати цими вірусами. І я б мушу це визнати, бо це статистично достовірно. Все. Незалежно від того, хто мені ще каже. Ну там, я не знаю, знаєте, як той Мендель скрещував зелений горіх і жовтий горіх, да? І можна не вірити в генетику, але є там, я не знаю, вибачте мені, є мулати якісь. Ці закономірності, які можна простежити, які статистично підтверджуються, ну і все. І я ніколи не бачив віруса. Я взагалі в своє життя там електронний мікроскоп саме два рази дивився, але ми там інші зовсім клітини, я ніколи не бачив віруса. Ну я би радий сказати, я його не бачив, я не вірю. Я не вірю. Як Станіславський, там, але ж, може, я ж кажу, мене можна статистично просто завалити за хвилину. І що я буду робити? Ну, тобто, коли нема точки опору, і коли ви з якихось причин не хочете вірити певним авторитетом, бо я згоден, це питання віри, да? Бо ми живемо, як не дивно, да? В таке середньовіччя, коли є плоскоземельщики, коли є антивакцинатори. А хто бачив, що вона казала? Ганнадарин, може, бачив, я не знаю, але... Ну, тобто, якщо доводити до цього абсурду, то... Бачу, ми живемо... Мент такий навіть був, що ми живемо в такому симуляторі середньовіччя, да? Там диктатор втратив владу і бореться посеред Європи під час епідемії. От середньовіччя. Ну ми живемо в цьому, да? Але ну і я згоден, я нікому особисто вірити сильно не збираюся. От, але статистика і кількість. Дякую. Тут питання навіть не стільки вірю я чи не вірю. Я маю на увазі люди, окремо люди, є чи ні? Є, так? Але наше ставлення, наше відношення до ситуації, яка складається навколо цієї епідемії. Ну, уявіть собі, що ви живете в 17-му столітті і епідемія чому? А що ви будете робити? Ну, просто уявіть. Та ні, те саме так зберемося. А, до речі. Пів. А чому і ні? До речі, я робила для своїх студентів таке коротеньку роботу, да? Що карантин – це дуже круто. Ну, наприклад, карантин, тому що закрили коледж, де працював Ньютон мав можливість поїхати в своє рідництво, і там на нього впали яблука. Ну, він це такий художній, да? Мається на увазі, що він там написав свою роботу, яка стала відкриттям всього його життя. А Шекспір написав король Лір. Ну, тобто, таких прикладів дуже багато. Але дивіться, тобто ми можемо організувати свої можливості і свої сили на те, щоб залишатися людиною в будь-якій ситуації. Так, і я до того, що я з вами можу погодитися, не вірте вітрогенцію. Це не істина в останній інстанції. Але дещо вітрогенцію. 10 вітрогенцію. Це більше вітрогенцію. Я особисто ніколи не був у Нью-Йорку. І мені всі про нього розповідали. І от знаєте, там вислів, я вибачаюся, одна баба сказала, це типу смішно. А коли мільйон авторитет, то місто Нью-Йорк існує і воно там керує. Дякую. У нас є запитання з залу. У мене більше 12 питань, а просто ремарка, напевно, власна думка з цього приводу цієї штучної дискусії. Як на мене, просто є наука, яка базується на статистиці. В контексті медицини це біостатистика. Науковці це ті спеціалісти, які проаналізували величезну масу робіт, які базуються на статистиці. Тобто іншими словами, щоб відповісти, що ми говоримо зараз і в реченні, зустрічається два слова – наука і віра в науку. Наука – це наука, і тут не про віру.
вона просто є, і тут можна привести або контраргументи, або з цим, в принципі, погодитись, і все. Це далеко не перевіри, де посидити на ставлення. Тобто можна апелювати якимись певними своїми фактами, і то, знову ж таки, науковими фактами, але тут зовсім не про вас об'єктивність. Ми можемо апелювати науковими фактами, безпосередньо. Дивіться, тут основу будь-якого знання не має значення, як ви його називаєте. І не має значення те, що ви закладаєте в це. Ви в це знання або вірите, або не вірите. Розумієте? І не має значення це раціональне знання, побудоване на якісь безпосередньо там об'єктивних, або не вірити в це знання. І це те, що ти говориш, не вірити, то її не існує? Я не кажу, якщо всі просто дивіться, я не кажу, що її не існує. Я не кажу, що не існує. Тобто, як ми просто людина з людина з науковими підходами, це завжди людина, яка вірить в те, що це істина. Це тільки наукове. Наука займається пошуком чого? Тільки наукове. Будь-яке наукове знання займається пошуком чого? Пошуком так званої істини. Що таке істина? Що таке істина? Це ваша ідея. А виходить, я це? Об'єктивна реальність. Ні, тут і да, підтверджені доказательствами. Тобто, дивіться, доказательствами статистичні. Ми можемо сказати, що ми всі зараз перебуваємо у міфологічному світогляді. Тобто, раніше міф був, що там Зевс м'ячить молнії, а зараз ми віримо, що молнії відбуваються там від, я не знаю, електричного розряду хмар, да? Але це просто підміна Зевса на електричний розряд. Я не у Зевса не бачив, електричний розряд, мені я не фізик, мені це досить далеке поняття. Що то в моєму суб'єктивному, в моєму випадку, це міфологічний світогляд. Але я біолог, ну я медик. Як можете вірити в те, що ви навіть на 90% на 80% точно не знаєте? Так в тому то й віра. Я буду в тому задумати і побудована віра. Якщо я знаю, на що мені вірити, я знаю це просто. Наука і віра – це вірські речі, і тут не можуть бути. Так, ви абсолютно праві, але це елементи, що знання і пояснення вашого оточення. Досить часто наукові поняття для людей, які їх не перевіряли, не мацали, так би мовити, вони підміняють міфологічний світогляд. І людина починає вірити в те, що називається науковими термінами, але це не є наукове знання у цієї людини. Це я хотів сказати. Тобто людина може сказати, що добре, земля не пласка, да, вона кругла, але вона ніколи цього не бачила, вона просто повірила там, в те, що це кругла. Це там з космосу, наприклад, як мінімум. Якщо вона повірила фахівцю, то це вона і отримала істинне знання. Ніякої міфології. Для неї, знання, що отримала вона інформацію. Ну, вона якщо людина дебіт, то нічого не зробить. Вікторе, він не зрозуміє, що 2 плюс 2, ні Пифагора, ні... Вона і, звісно, буде вірити в пласку землю. Вона не буде будувати астроляти. Але ж ми не вірити, правда? Розумні люди вірять фахівцям. Просто і це правильно, якщо б не має можливості розібратися особисто в цьому, орієнтуйся на думку експерта. І все. Гаразд. Я хочу, але це вірить, різні, це не знання. Дівчата, будь ласочка, ми зараз обговоримо ще одне питання. Такі чином виживання, а потім ми повернемося, якщо ви захочете більше подискутувати, що таке релігія, що таке наука, подивіться, коли виникла наука і коли виникла релігія. Це питання про реальне і ідеальне. Реальне і ідеальне – це також... Це стосується від того, хто дивиться. І якими очима дивиться. Мене цікаве питання виживання. Скажіть, питання до наших експертів. Питання виживання в середовищі, в якому ми зараз існуємо. На які аспекти треба звернути увагу? Чи виживати, чи просто жити і отримувати задоволення від цього життя? Чи треба виживати, боротися, знищувати, зміцнювати свій імунітет і зміцнювати свою імунну систему. Боліть відповіді від
наших фахівців по 2 хвилини, тому що у нас вже завершується час нашої трансляції, нашої дискусії. Вона у нас така дуже цікава. Дуже дякую нашим експертам і нашій аудиторії. Бліц стосовно життя або виживання. Імунітет. А вижити зараз дуже легко. Мабуть, зараз такий час в історії, коли найлегше вижити. А життя в значенні такого емоційного якогось насичення і задоволення, ну, як на мене, дуже важко досягнути. Саме через це, що існує величезна купа зайвого. Того, що мені абсолютно не потрібно, але я його отримую. Як би я не хотів, я ввечері сяду там Фейсбук полистати, якісь, я не знаю, ну, маємо смішні подивитися. Ні, мені влізе якась політика, якась, ну, вибачте, ерунда, але чуха. І так багато цього зайвого, що воно мені не дає відчути задоволення від свого існування. Але просто фізично вижити зараз. Я можу сказати, що навпаки ці підрунку, так, ну, як на мене, я не можу сказати, найкраще в моєму житті, але в моєму житті ну, практично нічого не змінилося. Так як було, так і є. Це карантин, це рай для інтроверта. Не треба їздити в цих маршрутках, там кудись ходити, чим комусь бути чимось зобов'язаним. Це прекрасно. Це перше. Друге, я працювала з дому. Я почала я раніше працювала онлайн, тобто зараз це дуже велика проблема, чи можна чомусь навчити онлайн. Це можна навчити, прекрасно, все виходить. От, одне, хто не хоче навчитися, той онлайн не навчиться, офлайн не навчиться, це немає. А хто хоче, без проблем. Тобто технології, які ми маємо, дають нам можливість відпочити,